Уперше винахідливі українці мають шанс розповісти про свої геніальні ідеї всьому світові. Найталановитіші дістануть визнання і підтримку, аби втілити задумане в життя. Київ приєднався до всесвітньої наукової конференції «Falling Walls», що її проводять у багатьох містах світу від 2009 року. Українська столиця долучилася до проєкту за сприяння фондові Кличка. У конференції, яка відбудеться вже у вересні, участь можуть взяти всі охочі, розповісти про свої ідеї, що здатні змінити світ. Винахідників вислухають провідні українські науковці та підприємці. Найталановитіші матимуть фінансування своїх проєктів, а переможець поїде до Берліна, де презентуватиме свою ідею перед нобелівськими лауреатами. Этот проект настолько убедил своей значимостью. Я уверен в том, что у нас в стране много талантов, но которые не могут себя реализовать. Вот это может быть капля в море, но тем не менее есть у молодых людей до 35 лет шанс представить свою идею. И кто знает, может быть, нобелевский лауреат будет из Украины следующий. Чего в Украине еще никогда не было. Заявки на участие в конференции все охочі можуть подати до 7 вересня.